На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 5 лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У патрульних Прикарпаття новий керівник. Підсумки конкурсу «Вчитель року» підведено. Прізвища переможців оголошено. «Свята Русь» у Коломиї презентували книгу авторства французького дослідника Алена Безансона. Про це та інше детальніше у випуску. У патрульних Прикарпаття новий керівник. До управління патрульної поліції у Івано-Франківській області завітав перший заступник начальника департаменту Олексій Білошицький, щоб представити нового керівника та заступника. Відтепер начальником буде Олег Костенко, який до цього очолював управління патрульної поліції у Хмельницькій області. Крім того, Олексій Білошицький представив Андрія Тірона, який тимчасово виконуватиме обов'язки заступника начальника управління. Порядок у місті, спокій на вулицях. В управлінні патрульної поліції Івано-Франківської області представили нового керівника. Ним став Олег Костенко. Призначити лейтенанта поліції Костенка Олега Олександровича начальником управління патрульної поліції в Івано-Франківській області. Звільнивши з посади начальника управління патрульної поліції в Хмельницькій області. Начальник департаменту патрульної поліції підполковник Жуков. Заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олег Білошицький зазначає, Івано-Франківщина отримала хорошого керівника, котрий самовіддано виконує свої обов'язки та дбає про підлеглих. Патрульній поліції Костенко працює з перших днів її функціонування, очолював патрульну поліцію у Хмельницькому, зараз налаштований на позитивні зміни на Прикарпатті. Перший крок буде це зібрати керівників всіх відділів, секторів, зрозуміти для себе від працівників, які є нагальні потреби управління і нагальні проблеми цього управління. Як вже було зазначено, кадрове питання та, багатьох хвилює, то я думаю, це буде один з найперших кроків – посилити агітацію, якщо потрібно, посилити нашу роботу управління в плані набору нових працівників. До привітань приєднався начальник Генерального управління Національної поліції в Івано-Франківській області Віктор Шкутов. Каже, потрібно підтримувати напрацювання та гарні традиції управління патрульної поліції, адже за 2016 рік їх робота показала великі позитивні зміни. Зокрема, одне з найважливіших напрацювань – зменшення аварій на дорогах. Управління патрульної поліції в минулому році спрацювало дуже добре, про це свідчать відповідні результати. У нас зниження злочинності вуличної на 65% по місту Івано-Франківську, громадському місці на 68%, ДТП зменшилось на 40%. Тобто це безпосередньо те, з чим стикається кожен день патрульна поліція і на що вона безпосередньо впливає. Окрім начальника управління, представили ще й його заступника. Ним став франківець Андрій Тірон. Він був активним учасником Революції Гідності, а потім і АТО. Підсумки конкурсу «Вчитель року» підведено. Прізвища переможців оголошено. У ньому взяли участь 10 педагогів з Коломийського району, 6 з Матеєвецької ОТГ. А вчитель фізичної культури Ценявської школи Сергій Кобацький зайняв 2 місце в обласному турі конкурсу. Нагороджували переможців у Раківчику. Сергій Кобацький – вчитель фізичної культури Ценявської загальноосвітньої школи. Він брав участь в обласному турі конкурсу. Там посів 2 місце. Каже, стати абсолютним переможцем завадив брак досвіду. Адже стажу педагог має лише 14 років. Я здобув багато друзів, з якими ми спілкуємося зараз і спілкувалися раніше. Там брали участь мої друзі, з якими я навчався, з якими я спілкувався раніше. Враження були чрезвичай високі так, і амбіційні. Боротьба була безкомпромісна, але мої досягнення в спорті дали мені змогу і знання, які я здобув раніше, допомогли мені здобути 2 місце в обласному конкурсі «Вчитель року». У конкурсі «Вчитель року» взяло участь 16 педагогів з Коломийського району. Переможці кажуть, це неоцінений досвід, бажання вчитися і розвиватися. Я дуже рада за перемогу, адже це був дуже важкий бій, який прекрасний бій, який дає нам дуже багато позитиву, емоцій, нових досягнень, конкурсу, нових вражень.
перемоги. Завдяки цьому конкурсі я побачила, мала можливість побачити свої недоліки та переваги. Я познайомилася з ініціативними та творчими педагогами нашого Прикарпаття. Участь у конкурсі – це водночас, можна сказати, і тягар, але з іншого боку – це сходинка по своєму педагогічному шляху. Я дуже рада, що я мала можливість представляти нашу Коломийщину на теренах Прикарпаття. Завдяки цьому конкурсу мною було багато здобутків внесено в мою самоосвіту, тому що даний конкурс дає поштовх до креативності, можна проявити себе як творчого вчителя. Чи важко було на конкурсі? Так, важко, тому що кожен боровся за перемогу. І, на мою думку, варто брати участь у таких конкурсах, тому що можна проявити себе. У конкурсі «Вчителя року» педагоги змагалися у 4 номінаціях – це українська мова, німецька мова, фізика і фізична культура. Вперше цей конкурс було проведено в 1995 році за указом президента України для того, щоб вчителі могли показати свою фахову майстерність і десь як популяризація педагогічного педагогів. Переможців нагородили у Раківчику. Там для них влаштували ще й святковий концерт. «Свята Русь» у Коломиї презентували книгу авторства французького дослідника Алена Безансона. Це історико-філософська праця, у якій автор аналізує пропагандистські методи російської держави у різні історичні епохи, зокрема радянську. Більше знають мої колеги. Викриття мистецтва брехні на прикладі Росії – тема, яку французький дослідник, 85-річний Ален Безансон, вивчає вже чимало років. Написав кілька документальних праць. Остання «Свята Русь» побачила світ у 2012-му. Однак українською її переклад вийшов лише у серпні 2017-го, розповідає автор перекладу Тарас Марусик. Якби книжка вийшла відразу у 2012 році, можливо, вона не була б настільки актуальною, як саме сьогодні, після того, як Росія розпочала війну проти України, коли ми вже 4 роки фактично живемо в умовах, мало дехто не хоче визнавати, але це правда, ми живемо в умовах російсько-української війни майже 4 роки. І у зв'язку з такою раптовою геополітичною, чи можна сказати, гвалтовною геополітичною зміною, запровадженою Росією, ця книжка набула гарячої актуальності. Тарас Марусик родом з Прикарпаття, а саме з Яремче. Він експерт з мовних питань, перекладач з французької, громадський діяч, заступник голови Координаційної ради з питань застосування української мови в усіх сферах суспільного життя при Міністерстві культури України. Пан Марусик розповідає, йому не вперше перекладати твори Алена Безансона. Робить це на прохання самого автора. Назва книги «Свята Русь» символічна, пояснює Тарас Марусик. Французький автор вживає це словосполучення з іронічною насмішкою. «Свята Русь» – це такий, це бренд, який був запущений в обіг, вніше відновлений в обіг, коли патріарх РПЦ Кирило прийшов до влади, і вони вирішили запускати цей бренд, причому кажучи, що «Свята Русь», «Руський мір» – це не є територія, це не є держава, це є такий духовний простір України, Росії, Білорусі. Це є замінник прямого, скажімо так, імперського багнета, для того, щоб не відпустити з орбіти, власне, ключову державу у цій ефемерній Святій Русі – Україну. Саме тема пропагандистської роботи Москви різних періодів, особливо у роки Радянщини, зацікавила Алена Безансона не випадково, розповідає перекладач праці. Свого часу сам автор вступив у комуністичну партію Франції, однак згодом зрозумів – це було помилково. Будучи молодим, 19 років після війни вступив до найпотужнішої тоді партії по воєнній Франції, до французької комуністичної партії. І через 5 років після відомої знаменитої доповіді Хрущова на 20-му з'їзді комуністичної партії Радянського Союзу в 56-му році вийшов з партії. І далі він робив все для того, як він писав у своїй автобіографії, щоб зрозуміти, чому його одурили. І занурився в дослідження глибинних пластів історії Росії і Радянського Союзу. І навіть написав таку фразу. Сподіваюся, що все те, що я робив і роблю в цьому напрямку, це буде сприйнято як моє каяття
за те, що я 5 років був в комуністичній партії. Перекладач презентував книги у Києві, Львові, Запоріжжі для української діаспори у Франції. Тепер познайомив з виданням і коломиян. Дуже би хотілося, щоб такі речі, як правда про наші коріння, про нашу історію, наше походження, було розповсюджене і державою, фіксувалося в школах, вищих навчальних закладах, щоб діти вчилися на тій правдивій історії, а не спотворені, яка ще залишилася від радянських часів, і не всюди вона змінена. Три примірники книги подарували місцевим бібліотекам. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Ой, коли б я сокіл, так назвали концерт української вокальної музики, що відбувся у Коломиї. Артисти з Івано-Франківщини виконали для глядачів українські арії, романси та народні пісні. Захід відбувся у концертній залі Габсбург мистецького центру «Світовид». Ой, коли б я сокіл, коли б крила мав. Андрій Галавай, Тарас Грозберг, Володимир Дучак, Іван Тимків та Христина Мельниченко – усіх цих артистів об'єднує творчий керівник Михайло Стефанюк, заслужений діяч мистецтв України, доцент Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, розповідає, Коломия для нього особливе місто. Я Коломию завжди любив, буду любити, тому що я вважаю навіть такою культурною столицею Прикарпатського краю, не в образу Івано-Франківського. Михайло Стефанюк писанково називає колискою талантів. У Львівській зараз на музичній академії, напевно, десь третя частина точно вихідці з Коломиї. В кінці кінців Франківського так само багато з Коломиї вихідців. Зрештою, наша концертмейстер Христина Мельниченко, вихід із Коломиї, прекрасний музикант. Якщо я тато, то вона мама для них. Це дуже мало. Да. Михайло Стефанюк каже, давно мріяв організувати концерт української вокальної музики у Коломиї. Розповідає, у репертуарі його учнів багато творів Анатолія Косанатольського, тому виступити для коломиян вважав обов'язком. А коли побачив концертний зал Габсбург мистецького центру «Світовид», одразу закортіло випробувати локацію. Я десь так білою заздрістю позаздрив Коломиї, тому що на превеликий жаль таких залів мало є. Здається, подумаєш, що там зали. Але коли ми зайшли сюди, зумієте, одразу відчувається якась творча така аура. А ще зізнається, артисти завжди особливо хвилюються, коли виходять до коломийського глядача, бо той вибагливий і відвертий. Якщо ти в Коломиї виступив, можеш виступати всюди. Вокаліст Андрій Галавай, коли зустрів Михайла Стефанюка, змінив рід занять. Чоловік за освітою – політолог та завжди був прихильником до класичного співу. Тому вирішив здобути відповідну освіту. Зараз Андрій Галавай – студент Інституту мистецтв. Так сталося, що в якийсь момент музика, спів, особливо хоровий спів, мене дуже сильно захопив. І я змінив професію свою. Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької Володимир Дучик – випускник Інституту мистецтв. Коломия, каже, без перебільшення – провідний культурний центр. Тут є багато традицій, тут можна багато почерпнути. Пропагувати українську музику оперний співак вважає необхідністю, бо, каже, є багато геніальних творів, які, на жаль, потрохи забуваються. Вони повинні звучати на всіх сценах України, не тільки. Тож вечора коломияни мали нагоду почути українські арії, класичні романси та обробки народних пісень. Тепла святкова атмосфера і колядки, колядки, колядки. У Коломиї відбувся традиційний єпархіальний різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле». Організатор заходу – Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви за підтримки відділу культури міської ради. Святкове дійство проводили у міському палаці культури «Народний дім» та тривало воно більше 3 годин.
У Народному домі Коломиї відбувся єпархіальний різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле». Розпочали захід зі слова благословення правлячого архієрея Коломийської єпархії Кир Василя Івасюка та вітання заступника Коломийського міського голови Володимира Бойцена. Ми стоїмо на порозі Великого посту. І якраз отим такою головною такою провідною думкою через цей різдвяний час посту, все ж таки, мимо тої радості, ми чуємо ті слова: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». І отже, одночасно з радістю ми маємо готуватися до покаяння. Тобто, іншими словами, що ми могли увійти в Царство Боже, в радість Христа. Це є така головна, щоб, і дай Боже, би було все як найкраще. По дорозі сюди я їхав і нагадував собі наші колядки. Ті колядки, якими кожного року ми, ідучи в гості до рідних, до наших найближчих людей, вітаємо одне одного, якими ми не просто бажаємо їм дожити від цього року до нащерік, але і разом з тим ми відкриваємо свої серця, відкриваємо свої душі, свої домівки для приходу у них нашого Спасителя. Фестиваль відбувається вже 13 років поспіль. Організатор заходу – Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви за підтримки Коломийського відділу культури. Вже традиційний захід – це така фактично крапка в нашому різдвяно-новорічному циклі і в тих заходах, які ми присвячуємо саме наш відродженням і збереженням християнських традицій. Бо крім державних традицій… Добрий вечір! Свою історію різдвяний фестиваль мав дві назви. Спочатку він мав також таку саму назву, як і зараз «Ой, радуйся, земле». Але декілька років пізніше він змінив назву, змінилася назва його. Він називався «З нами Бог». Але цього року ми знову повернули його назву, оскільки все ж таки ця назва відповідає такій дійсності, що найперше, що би ми не переживали в нашій державі, як би нам не було важко, але все ж таки найперше, що нам потрібно, це радіти в Бозі, це прославляти Його. Цього року у фестивалі взяли участь 27 колективів зі всієї єпархії. Церковні хори, тріо, солісти з Коломийщини, Надвірнянщини, Косівщини, Снятинського та Городенківського районів. До святкування долучилися і вихованці музичних та загальноосвітніх шкіл. Особливим гостем свята став отець Вітольд Левицький з Долини. Більшість колективів вже постійні учасники святкового дійства, хоча були й новачки. Зокрема, хор з церкви Святого Миколая села Стримба Надвірнянського району. Дві колядки. Перша колядка «Тяжка доля» стала на слова нашої учасниці колективу, а мелодія «Нова радість» стала. До теперішніх моментів війни нашої, яка зараз є на сході, мета, думаю, що об'єднати і популяризувати колядки. На
завершення присутні спільно заспівали «Нова радість стала». Усі учасники та гості дійства переконані, що фестиваль і надалі духовно єднатиме вірян. Галина Досин, Андрій Гарещук, події НТК. Розкіш відчувати себе комфортно у своєму тілі, за статистикою, доступне тільки двом жінкам із трьох. 25% жінок сподіваються на те, що стануть щасливішими, якщо схуднуть. Але задоволення і радість не прийдуть на місце втрачених кілограмів, якщо ви не навчитеся любити себе, любити своє тіло. Любов до себе не приходить відразу, її потрібно зрощувати, пестити і леліяти. І тоді, як у казці про гидке качення, тіло відповість вам взаємністю, і ви перетворитеся на прекрасного лебедя. Як правильно це робити, розкажуть цієї середи гості програми «Про все, крім політики». Початок о 20-й годині, телефон прямого ефіру 38 00. У четвер на телеканалі НТК відбудеться також прямий ефір. Гість студії – заступник Коломийського міського голови Олег Дячук. Початок о 20-й, телефон студії 38 00. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.